5-2 на данный момент борется с ворогами. Подвергается нападению, нужна поддержка. Ждать. Скоро прибудет подкрепление. Где командир? Подключить командир. Командир, отдайте приказ. Продолжай этот команд, найдите позицию врага и атакуйте. Требуется поддержка с воздуха. Жертва увеличивается. Первый взвод и второй взвод. Вперед! Что делает танк? Стреляй во врага. Використовуйте ракету Джавелин. Ракета Джавелин прямую до атаки. Войдет. Будьте осторожны, чтобы не дать своим союзникам осечку. Вы определили местонахождение врага. Приближается. Врагов пока не видно. Приближаются ракеты. Будь осторожен. Право один був збитий. Я буду продовжувати боротися. Збили всі ворожі винищувачі. Хороша робота. Повернули. Залишився ще один бандит. Підтверджено. Я буду нападати. Збили всі ворожі винищувачі. Хороша робота. Повернення. Thank you.
російські хлопці. Ласкаво просимо в пекло. ПРБЛ на место операції. Немедленно розвернити війська. Підтвердили прибуття ворожого підрозділу. Запросити вогневу підтримку. Водя! Заводь! Увага! Росіяни обсмажте до хрустку і скоринки. Це прекрасне видовище. Продовжувати йти. Чудово. Йти повільно. Ви багато спіймали сьогодні. Ще недостатньо.